Сьогодні близько 11 години, 20 хвилин, по вулиці Шептицького, водій автомобіля Mitsubishi, рухаючись з напрямку об'їзної дороги, здійснив наїзд на пішохода, жінку 83-го року народження. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід з отриманими травмами поміщений в першу лікарню. На даний момент встановлюються обставини дорожньо-транспортної пригоди. Жінку із серйозними травмами привезли у лікарню швидкої допомоги Тернополя близько 13-ї години. Травми досить серйозні. В пацієнтки ми констатували перелом кісток тазу, перелом шийки кульшового суглоба, перелом кількох ребер, також підозра є на перелом кісток передпліччя, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Медики визначили, що термін вагітності потерпілої – 23-25 тижнів. Сьогодні ж її оперували. Лікарі кажуть, життєві показники у нормі, загрози життю немає, але стан важкий. Переривати вагітність, каже Ярослав Чайківський, наразі підстав немає. Проте, як проводити подальше лікування, аби не зашкодити ні жінці, ні дитині, вирішує консиліум лікарів. Чи переходила постраждала дорогу у встановленому місці, коли потрапила під колеса автомобіля, дає встановлює, каже Василь Барановський. Однак закликає пішоходів до пильності завжди. Здійснювати перехід вулиці на пішохідних переходах і також звертати увагу на транспортні засоби, які рухаються по проїзній частині. Чи вони зупинилися, надають перевагу в русі пішоходам. Категорично забороняється переходити проїзну частину поза межами пішохідного переходу.